Во вторник в нашей больнице состоялось несколько встреч. Мы познакомились с новым действующим оборудованием и услышали перспективные разговоры, которые наверняка будут интересны и славучанам. Уже в ходе больницы генеральный директор и мэр города Фомичев обменивались мнениями о новом оборудовании, которое позволит получить еще один пакет договоров с НСЗУ. Вот этот новый комплект оборудования, он уже позволяет выйти на новый уровень обследования славучан. В нашем клинико-диагностичном отделении Славутской міської лікарні в кабінеті ендоскопії з'явилося сучасне цифрове обладнання, апаратура одного з лідерів світового ринку виробника Fujifilm. Наше обладнання є експертного рівня. Воно, я можу сказати, що краще, ніж навіть у місті Чернігів. Тобто краще може бути хіба що тільки в Києві, в якихось платних клініках. Модель представлена Fujinon 35-2.0. В чому перевага цього нашого обладнання? Воно дає змогу для пацієнта роздивитися найдрібніші утворення розміром до 1 мм. Плюс до того, сам апарат має функцію відеохромоскопії, що дозволяє подивитися не тільки в променях білого світла, а й під різними спектрами, тобто в червоному, синьому світлі, що допомагає розрізнити тканини, і ми можемо вже на ранніх стадіях, на першій, другій стадії онкологічних захворювань, виявити ці новоутворення, здійснити всі необхідні маніпуляції. Тобто ми здійснюємо забор матеріалу, шматочки біопсії тканини, які ми потім направляємо в Чернівське обласне патологоанатомічне бюро, де нам потім кажуть, чи доброякісні утворення, чи злоякісні. Це апарат для проведення гастроскопії. Тобто, таким чином ми оцим апаратом обстежимо ротову порожнину, глотку, стравохід, шлунок, 12-палу кишку і початкові відділи тонкого кишківника. Приблизно якість зображення. Тобто, ви бачите, що наскільки видно малюнок шкіри моєї долоні. Да. Ось таке от ми зображення бачимо. Що таке хромоскопія? Тобто оце ми бачимо мою шкіру в променях білого світла. От ми змінюємо на спектр зеленого і синього світла. Це спектр червоне і жовте світло. І таким чином ми можемо відрізняти. Оце здійснюється фіксація, але якщо ви бачите в куточку, це продовжується зображення. І при натисканні довгому затисканні, от я зробив фотографію. Тому за потреби, якщо, наприклад, пацієнт звернувся до іншого лікувального закладу, і лікар хоче не тільки почитати текстове заключення і подивитися заключення патогістологічного матеріалу, він може подивитися фотографії, він може просто сказати пацієнту, чи може він предоставити фото цих утворень. І чим це зручно для пацієнта? Що йому не треба повторно здійснювати ендоскопічне обладнання, тому що воно досить таки неприємне для пацієнта. І не бажано його робити в кожному лікувальному закладі по 3-4 рази за місяць. Безусловно, мер задали вопрос о ціні ісследування. Всі жителі нашого міста, і не тільки, взагалі навіть ті, хто приїжджає до нас, кому здійснилося 40 років, має право пройти безкоштовно колоноскопію. Тобто це дослідження повністю всіх відділів товстого кишківника. Чому саме такий вік 40 років? Тому що, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, група людей старших 40, вони підтверджені онкологічним захворюванням. Звісно, все проходить через сімейного врача. Він надає вам електронне направлення. Ви підходите до мене як до лікаря-ендоскопіста, я розказав, як підготуватися. Все це повністю безкоштовно. Плюс на базі нашого лікувального закладу ми здійснюємо це дослідження за показами певними медичними під анестезіологічним супроводом. Тобто пацієнта вводять спеціальний медикаментозний сон. І за допомогою цього пацієнт проходить цю процедуру абсолютно без яких болісних відчуттів. Гастроскопія – це 50 років. Якщо людині є 50 років, його навіть нічого абсолютно не турбує. Ми закликаємо звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення і так само безкоштовно. Нічого абсолютно не треба ні купувати, ні спирт, як раніше, там рукавиці, чи щось там десь в касу доплачувати. Ви приходите, отримуєте це дослідження і так само будете спокійні, що все добре. И хотя оборудование работает не так давно, но уже есть и успехи, и даже спасенная жизнь. Кроме того, в Славутич уже обращаются и жители других городов. Приезжали принципово специально до нас из Мариуполя.
була одна жінка з Полтави, і з Чернігова приїжджають. Тому що в Чернігові це великі дуже черги у них, пацієнти очікують десь по місяцю. У нас, так як населення менше, у нас немає цих черг, вони більш швидко отримують ці послуги. И по якості взагалі вони не гірші. Возможно, еще и потому, что наше оборудование достаточно новое и европейской сборки. У нас аппарат привезений з країни Західної Європи, це з Німеччини він до нас доставлений. Збирався він відповідно до потреб і на ринок Німеччини, тому якість відчувається. Тому що бачу точно таку саму установку в місті Запоріжжі. Вона навіть трошки візуально відрізняється, трошки менше функцій, хоча написано, що та сама модель. Хочеться подякувати всім, хто прийняв участь в організації закупівлі цього вкрай необхідного обладнання, в першу чергу для жителів Славутича. Тепер славутичани можуть бути впевнені, що при необхідності їм буде знову ж таки, як я казав раніше, буде надана ефективна, кваліфікована медична допомога саме в цій лікарні. Уже в коридоре мы обратили внимание на разговор двух пенсионеров и генерального директора больницы. Как нам, пенсионерам, например, вот прокапаться, вот, например, в больницу? Вот, сказали, закрыты все отделения. Ну, знову ж таки, чому закрыто? Це не з нашої прихоті. На сьогоднішній день все-таки в Славутичі є ковід. До нового року прокапаєтесь. До нового року ми зробимо. Денний стаціонар у нас буде. Зараз ми вже практично знайшли місце, де він буде, і формуємо. А в Чернігів нереально їхати. Ні, ні, нереально. А на денний стаціонар на ковід треба буде тест робити, щоб відвідувати? Це вже по показам сімейного лікаря. Угу. Тобто в будь-якому випадку на сьогоднішній день вся медицина буде заключатись у спілкуванні пацієнта і сімейного лікаря. У вас є сімейний лікар, він приймає рішення, якщо навіть по показам. Робимо аналіз на ковід. Якщо немає показів, значить він спокійно вам видає направлення, ви йдете і капаєте. Тобто тут проблем з цим. Так, от бачите, з цим все змінилося. Просто все. Це просто жах. На жаль, знову ж таки, ви бачите, відбувається те, що люди не вірять в хворобу. Дуже багато людей не вірить. Чому? Але, ну, ні, є знову ж так. Є такі, але, на жаль, вже починають вірити тільки тоді, коли, вибачте мене, переступають поріг реанімації, коли вже все зовсім погано, знову ж пояснюю людям, от ви поспілкуйтеся з тими нашими чотирма пацієнтами, які знаходяться в Переяславі. Є ця хвороба чи її немає? Та я впевнений, він уже сотої людині скаже, що бережіть себе і ходіть в масках. Наша делегація побувала і в кабінеті УЗІ. Апарат портативний, в случае необхідності його можна перенести в реанімацію або в інше відділення. Він хоч і портативний, але він самий новий, він відноситься до міні-апаратів експертного класу. Тобто ми на ньому можемо робити абсолютно все, нас тільки стримує вибір датчиків. Нам не вистачає датчику для лінійного, для судин, це поверхневі органи, щитовидна залоза, це важливо для нас. Молочні залози, дуже важливо для жінок. Наші результати є досить конкурентними навіть для закладів третього рівня. Ну, з другой стороны, более точное оборудование нам и не нужно. Оно работает в основном в специализированных клиниках. И традиционный вопрос о цене исследований. Пацієнти, які знаходяться в лікарні, для них абсолютно все безкоштовно, повністю все. Для пацієнтів, які до нас приходять з направленнями електронними від сімейних лікарів і лікарів загальної практики, це також безкоштовно. Для тих, хто не законтрактувався, можливо, я зараз точно не скажу, але для них разово це безкоштовно. Постійно, як ми зрозуміємо, а хто хоче просто для себе, ну це, вибачте, це платно. А в ході стався достатньо продовжительний розговор генерального директора і мера міста о необхідності проведення ремонту на крыше, на предпоследньому этаже. І вже після окончання посещення больниці ми пообщались о впечатлениях, полученных сьогодні. Сьогоднішня зустріч і сьогоднішнє ця відвідування лікарні дуже приємне для нас. Ми реально розуміємо, що змінюємося. Маленькими кроками і в кращу сторону, це дуже приємно. Тобто ми сьогодні побачили саму роботу цього апарату і також надалі у нас ще залишається фінансування і обов'язково до кінця року ми здійснимо закупівлю фіброгастроскопа, ларингоскопа і бронхоскопа, що надасть нам в подальшому підписати повністю
пакет СНЦЗУ по амбулаторно-діагностичній допомозі для населення. Це дуже якісна медична послуга, і вона дійсно необхідна нашим мешканцям. Тому що весь час кудись їхати і десь щось там просити, ще якось. Тобто, думаю, що дуже багато буде звернень до нас, і люди все ж таки змінять ставлення до нашої лікарні. Ми дуже б цього хотіли. В мене захоплення. Ми придбали обладнання, яке конкурентне сьогодні з Чернігівом, про який ми так багато останні роки кажемо, наскільки там все розвивається, все класно, але медицина в нас стає конкурентною. Тому обладнання класне, обладнання сучасне. Ми поспілкувалися з жіночками, які там присутні. Дуже гарні відгуки про самого лікаря, який проводить дослідження. Ми почули, що це безкоштовно. А ті люди, які мають показання, взагалі без черги проводиться обстеження. Словутичан з'явилась можливість отримати дослідження на ранній стадії і попередити хворобу. Оце найважливіше. От в медицині найважливіше не лікувати останню стадію, а попередити найпершу. Обладнання ендоскоп дозволяє нам зробити дослідження високої якості, якості інститутів великих лікарень і далі працювати з фахівцями або з нашими, або працювати навіть з фахівцями зовнішніми, тому що це електронна система, це цифрова система, є зберігання на носії, можна передивитись все дослідження декілька разів. І якщо ти не помітив оком з першого разу, то помітити це вже на екрані монітору. Це велика перемога для Славутича. Я задоволений, що таке обладнання у нас з'явилося. І я думаю, що наші мешканці також будуть задоволені тим, що не треба їхати тепер в якесь інше місто, в великий центр по дослідження, а можна пройти його в Славутичі. Ще раз повторюю, безкоштовно за направленням сімейного лікаря. Черга невелика, записався, пройшов, все безкоштовно, навіть рукавичок з собою нести не треба. Єдине, дотримуватись правил гігієни з урахуванням ковіду, звичайно.